Всім привіт! Ми просто вийшли погуляти біля готелю. Ми тут вже 3 дні. Зараз вечір. Ми після вечері вийшли прогулятись. А я вирішила вам трохи познімати, що тут продають. Дуже-дуже-дуже жарко на вулиці, душно. Я не знаю, зараз вечір, але десь градусів 30 тут. Турки дуже-дуже-дуже активно запрошують. О, вентилятор. Зараз буду показувати, що тут є. Подивіться, які тут фігезні чаї. Це трошки. Такі гарні, такі красиві. А це якісь червони, це якісь спеції. Нов спеції. Турки, тут багато турок. Прикольні. Такі гарні черепашки. Мила. Дуже багато цієї косметики. О, талія. Ну, така непогана косметика. Там гель для душу, ще якийсь там кремчик, то в принципі нормально. Це я не знала, що це турецька. Даландолів. Так, її тут також багато. Так, що тут ще є? А, тут є такі фасовані чаї. Схоже на каркаде. Але тут написано, що це гранатовий чай. Natural pomegranate tea. Солодощі. Оливкова олія тут. Так, ще тут скотіва молока. Дуже багато людей на вулиці. Всі гуляють. Всі також. Тому що в день просто неможливо ходити. В день взагалі просто можна померти від цієї спеки. Тут є супермаркет такий. Дуже багато таких брелочків всюди. Ага. Чемоданчики. Ну, це вже ми пройшли. Трохи підробне взуття, аптеки. Аптек дуже багато тут різних. Мені, до речі, треба купити ліки. Мені замовили куми ліки. Треба буде зайти, подивитись, розпитати, чи вони є. Ще, мабуть, треба буде щось заспокійливе для шкіри купити, бо дуже-дуже згоріло. У нас є такий алоє схожий, але він вже закінчується. І пантенол теж у нас є. Я дуже-дуже добре, що я з собою взяла пантенол. Цього разу ми дуже сильно згоріли, бо їхали одразу на початку літа, і шкіра ще не встигла підготуватися до спеки. О, ще солодощі. Ще така посуда. Я обожнюю таку посуду. Вона дуже гарна. Дуже гарний розпис. Вони дуже класно розписують. Тут такі гарні ще.
Вони торгуються, це просто. Ну, ви знаєте, ті, хто були в Туреччині, знаєте, як вони торгуються. Я просто знімаю, щоб нашу прогулянку. Нічого такого особливого, просто що тут є. Це Кемер біля готелю Mia Rosa, в якому ми відпочиваємо. Я думаю, тут багато хто був. Нічого для вас нового нема, але просто, може, кого зараз тут нема, просто він згадає, побачить, посміхнеться, що він тут був. Це взагалі дуже-дуже гарно. Так, от дівчата мої забрались на того лева і сидять. Маленький циклянок зараз упадет. Так, обережно, щоб він не впав. Тату треба відправити. Добре, відправимо. Обов'язково. Задоволений, так? Дуже задоволений. Що дівчата в Кемері на леві покаталися. Дуже задоволений. На статую. Обов'язково. Лев такий в шоці. Носа йому хтось трохи відбив. Статуя тут буде, шапочки. Вона, продавщиця сказала мамі, що вона обіцяла їй зайти, мама така в шоці побігла, нічого вона такого не обіцяла. Так, знов Фарі, тут просто все цікаво, все їй хочеться роздивитись. Яка дівчинка? Хто це? У неї зелена коса, як у мене. Вау! Це так. Ой, там такі світлинички класні. Я обожнюю такі. Колись я тут собі куплю. Ці вісіночки теж дуже-дуже файні. Особливо мені подобаються ці гранати. Одяг якийсь дивний за 5 євро. Ходімо далі. Ось що мені в них тут подобається в цих магазинчиках, так те, що тут дуже-дуже світло. То вони тут світла не економлять, скажімо так. Ага, тут ми вже купували круги і окуляри для підводного плавання. Давай. Смотри, плюс рейнбоу-френдс. Я знаю його. Купиш мені пасія. Так, ми тут відкрили для себе ще одну вулицю з товарами турецькими. А прошлого разу, коли ми тут відпочивали, то ми її щось не дійшли до неї. А тут просто треба було перейти дорогу, і ось вона тут є. Так, це моя дитина старша побігла. Так, а там моя мама з молодшою зайшла в сумочки. Ходімо. Арічка просила, щоб її купили дискотеку. Трохи пізніше, дякую. Добре. Аря просила, щоб її купили дискотеку чемоданчики. Знаєш, які є чемоданчики? Там, на їх, яких можна їхати. Я просила, щоб її купили. Доброго вечора. Саме клас. Сувеніри. Дивіться, які мочалки великі. Це, мабуть, для людей з дуже великою спиною. Чи просто типу від них
ножицем инвентаризатор. Дома Полине тоже пойдет. Анелечка убрала себе браслетики. И подруги тоже. И для подружки, так. Добре, добре, Анелечка. Добре. Марічка там мочалки обирає. Так, ми зайшли в такий великий-великий магазин. Пили трохи чай з собою. Тут у нас солода ще жалюємо. У нас не желейні солодощі. Просто просто. Хто таке любить? Супер, я дуже люблю. Ну, дивіться, які піжамки. Тапочки такі гарні. Такі постільний одяг. Ой, постільна білізна. Вибачте, постільний одяг. Дівчата, хочете посмотреть? Дякую.